запускаємо метод update від 2 помножити на v плюс 1. Розв'язати задачу створити нову програму, що може бути цікавіше, вважає Сергій Єрмаков, випускник ліцею інформаційних технологій і справжній розумник. Тут немає азарту. Якщо ти добре знаєш, то ти добре зробиш завдання. Ну, азарт – це трошки інше. Сергій захоплюється програмуванням. Разом зі своєю командою минулого року він переміг на всеукраїнському турнірі юних інформатиків. Під кінець 10 класу сформувалася така кампанія, ну, в якій я був, які добре, люди, які добре знали математику та програмування. Тобто нас було п'ятеро. Я, Всеволод Тарчаков, Михайло Перекопський, Костянтин Денисов та Артур Карпусь. І ось десь в квітні ми дізналися про турнір юних інформатиків. На турнірі хлопці з Дніпра представили дрон, який може бути корисним аграріям. Є дрон, якщо простими словами, і він може повертатися в воді, тобто в трьох напрямках: там крен, тангаж і рискання. Ну, отак от, отак от і отак от. Як залежать у ці кути повороту від того, яка територія потім опановується на знімках. Це доволі така цікава була робота, бо вона прикладна, її можна використовувати в, як мій, в агросфері, наприклад. Після впевненої перемоги команду помітили, склад трохи змінювався, та все одно вони залишалися першими. В чому ж секрет? Я командний гравець, бо мені доволі складно самому працювати над якимось проєктом, продуктом, будь-то чи спорт. Ну, чому я обрав футбол, бо мені подобається комунікація між людьми. Класно, такий класний експіріенс. А щоб знаходити нові ідеї та втілювати їх в програмах, треба постійно бути в тонусі. Один з засновників школи IT Дніпро Микола Кузічев стверджує, що накопичувати навички можна, лише поєднуючи різні форми тренувань. Це інтенсиви, тобто додаткові заняття у ліцеї, а також літня школа, 3 тижні виїзної командної роботи у Карпатах, активний відпочинок, походи, екскурсії, спортивні змагання і, понад усім, завдання з програмування. Вони стартували з верхнього ясеня того року і змогли отримати маркери, такі як перемоги у хакатоні. Компанія «Софсор», який проводила, це всеукраїнський турнір юних інформатиків, який проходив у Кривому Розі. І там вони стали переможцями, а в турнірі юних інформатиків – абсолютними переможцями. Хакатон з англійської – марафон. Протягом визначеного часу команда має запропонувати свій варіант вирішення проблеми і створити його прототип. Сидять студенти такі, курс 3-4, мабуть, всі. І ми туди прийшли, школьники, 10 клас. Ну, нас взагалі ніхто серйозно не сприймав, самі ведучі. А коли ми вийшли, єдине показали проєкт на андроїді. Вони були єдиними на хакатоні, хто зробив проєкт на андроїді. Після 8-годинної роботи, де в кожного була своя частина спільної розробки, хлопці самі здивувалися з того, що вийшло. Це дуже цінний опит. Опит дав розуміння, де ні наші були недостатки, як працювати в команді. Далі більше. Ця команда, вона отримала завдання в літній школі і, розвиваючи його, знайшла партнерство за океаном, майже у однолітків студентів, і вони разом створили застосунок, який допоможе під час будь-яких карантинних обмежень готуватися до ЗНО. А це вже конкретний, корисний багатьом користувачам проєкт, створений 200-бальниками ЗНО для тих, хто лише готується його скласти. Три основні моменти, які є присутні на платформі, тобто ти можеш практикуватися в нових тестах, вчитися на покрокових поясненнях та проходити симуляцію, отримувати бали. У проєкті під назвою «Мавка» працює близько 70 людей – практиків і консультантів. Суть платформи в тому, що людина може зрозуміти, де в неї помилка. Тобто до кожної відповіді, до кожного тесту є конкретне пояснення. Тобто ми можемо його побачити, і людина може зрозуміти, на якому етапі в неї сталася помилка. До цього, кажуть розробники платформи, взагалі не використовувалися такі ресурси. Тобто це справжній прорив, як пряме влучення м'яча у ворота або в кошик. Сереж, давай, постарайся.
Батько Сергія Єрмакова – будівельник, але зосередився на вдосконаленні спортивних досягнень і в 2018-му став чемпіоном світу з гірьового спорту. Каже, робив і робить рекорди, щоб стати кращим в очах сина. Я не ожидав, звісно, да, що він достигне, в принципі, такого рівня знань. Більше всього, це, звісно, ліцей йому дав там старт. Немає мотивації без рівняння на кумирів. Кожен з наших героїв знає таку людину. Якщо для Сергія це батько, для Михайла – це викладач літньої IT-школи Сергій Михайлович Іщиряков. Він якраз, мабуть, вот такой один із немногих в Україні, який працює в вузі і при цьому ще совмещає програмування, реальне програмування. Це дійсно граючий тренер, це дуже круто. Владислава Арчакова мотивує на нові досягнення його сестра Анна. Вона навчається в стартап-університеті Мінерва в США. Дівчина займається творчістю, пише статті, сценарії, знімає кіно і почала вивчати IT-технології. Сєва, я восхищаюсь, тому що він одразу определився з тим, що йому подобається. Я бачу, з яким упорством і трудолюбом він займається своїми проектами. Тобто він не просто займається сухим програмуванням, там, робить технічну частину роботи, його драйвять соціальні теми, тобто це соціальне підприємництво, IT for social good і так далі. І, не знаю, я горжусь. Всі троє вже вступили до вишів. Сєва в Український католицький університет у Львові, Михайло у Київський національний університет, Сергій у Дніпровську політехніку. Та хлопці далі працюватимуть над спільними проєктами, адже вони залишаються командою.